В день 33-ї річниці пам'яті Чорнобильської катастрофи покладанням квітів та хвилиною мовчання відбулося відкриття пам'ятника ліквідаторам наслідків аварії на Чорнобильській АЕС у Летичеві. Старшокласниця Летичівського навчально-виховного комплексу номер 1 Анна Цвяк розповідає, про катастрофу дізналася з уроків історії. Це була дуже велика трагедія, про яку знають не тільки наші люди з СРСР тогочасно, але й стало відомо на весь світ. З нашого району було понад 100 людей. 33 роки Летичівська громада чекала на появу пам'ятника ліквідаторам Чорнобильської катастрофи. За словами Летичівського селищного голови Ігоря Тисячного, місце для стели в центрі селища виділили минулого року, а обрали його самі ліквідатори. Сьогодні нарешті наш район спромігся побудувати і відкрити пам'ятник ліквідаторам страшної Чорнобильської трагедії. Ми дуже раді з цього і раді дуже наші ліквідатори, тому що вони завжди казали, а чому немає пам'ятника для нас? Нам проект самого пам'ятника подарував меценат з Бердичем, ми їздили до них, бо тут важко було його підігнати під таку велику стіну. Молебень заполеглих ліквідаторів відправив благочинний Православної церкви України Летичівського району Андрій Смикола, після чого освятив пам'ятник. На захід завітали 250 чоловік, серед них місцеві ліквідатори. Зокрема, Василь Гончар, який на момент катастрофи служив у лавах армії та мав неповних 19 років. Пригадує, у зоні Чорнобиля був з 8 до 29 травня і відразу знав, куди і навіщо їде. Воно постійно згадується. А саме згадується те, що дали респіратори, і поки до поста доїдеш, вони вже були жовті. Тобто ми сутки ходили без респіраторів. Там ми займалися охороною громадського порядку на території 30-кілометрової зони. Тобто в всіх селах від злодіїв, від крадіїв, від мародерів, як вони тоді називалися. За словами голови Летичівської громадської організації «Союз Чорнобиль України» Віктора Ніколайчука, на момент ліквідації працював дільничим інспектором Летичівського райвідділу внутрішніх справ. Потрапив до Прип'яті 26 червня, де пробув місяць. Десь цього вечора позвонив дежурний. Сказав, Віктор Іванович, збирай речі і в командировка на Київ, в розпорядження Київського розпілкова. Виконували, охорону громадського порядку, во всіх сферах. Загалом у ліквідації наслідків Чорнобильської катастрофи з Летичівського району взяли участь понад сотню людей. В цілому в області налічується 8 тисяч людей зі статусом чорнобильця. Леся Боровець, Олександр Горішевський. Новини Поділля Центр.